На 1 квітня 2011 року в Україні проживає 13 мільйонів 766 тисяч пенсіонерів. Зразу можу сказати, скільки людей сплачує на 1 квітня на постійній основі внесків до пенсійного фонду. 14 мільйонів. Кількість пенсіонерів порівняно з тим, що ми постійно говорили на кінець 2010 року, кількість пенсіонерів збільшилась приблизно на 60 тисяч. Кількість людей, які працюють і постійно вносять внески до пенсійного фонду, зменшилась приблизно на 400 тисяч. Що стосується середньої розміру пенсії, на 1 квітня середній розмір пенсії по Україні склав 1176 гривень. Хочу нагадати, кінець року була 1151 гривня. Якщо подивитися, то середні, середня пенсія чоловіків по Україні складала 1470 гривень, середня пенсія жінок 1015 гривень. Поступлення до пенсійного фонду в порівнянні з початку, з 2010 роком на такий же термін. Поки що нас радує, і е, ці поступлення збільшились на 23% за 4 місяці. Тепер е, хочу сказати, що ми мало говорили останній місяць про пенсійну реформу, але ми не витрачали час просто так. І е, хочу сказати, що відбулися поїздки робочих груп, які займалися пенсійною системою до ще деяких країн в цілому ми спілкувалися з фахівцями в Словаччині, в Естонії, в Польщі, в Болгарії. Я особисто приймав участь в цих розмовах, і е, ми продовжили консультуватися з проспілками, з нашими фахівцями, з фахівцями Світового банку. І е, можу сказати так, що ми маємо кінцевий результат того, якою ми бачимо пенсійну реформу. Вчора Кабінет міністрів чи Верховна Рада за проханням Кабінету міністрів повернула нам відповідний законопроект, і вчора ж під цим номером ми зареєстрували новий законопроект по пенсійній реформі. І зараз я дуже коротко зупинюся на тих змінах, які ми внесли. Цей законопроект. Хочу сказати, що 11 основних змін, достатньо суттєвих, які, на мій погляд, зробили ще більш м'яким рішення по пенсійній системі. За результатами громадських обговорень тої роботи, що ми прийняли, поширення виплати 10 призначених пенсій, крім медичних, педагогічних працівників на працівників соціальної сфери. Ви пам'ятаєте, що була норма, якщо людина е, працювала в сфері е, охорони здоров'я, е, освіти, е, культури не було враховані соціальні працівники, то при виході на пенсію ця людина повинна була отримувати 10 е, одноразових призначених пенсій. Е, це ми зараз внесли і на працівників соціальної сфери. Це відноситься до вчителів, які працюють в цій сфері, і е, лікарів, які працюють в цій сфері. Далі поступове підвищення до 62 років пенсійного віку для чоловіків. Ми передбачали в першому варіанті, що ми це зробимо з 2013 року. Це державні службовці і ще дев'ять категорій, які до них прирівняні. Зараз ми це будемо робити по 6 місяців кожний рік. І це буде зроблено за 4 роки починаючи з 2013 року. Також ми вносимо обмеження максимального розміру пенсій 10 прожитковими мінімумами, а не 12, які були перед цим. Та ми поширюємо цю норму на вже призначені пенсії. Далі. Збільшиться збільшення календарної вислуги військовослужбовцям до 25 років буде проводитись не так, як ми передбачали, за 5 років, по року в рік, а за 10 років, по 6 місяців в рік. Також до календарної вислуги для військовослужбовців за кожний рік навчання в військових учбових закладах. Буде враховуватись до стажу до вислуги років 6 місяців за один рік навчання 6 місяців до вислуги років. Ця норма була, але була погано прописана в попередньому законодавстві і вона викликала певні е, не, нарікання. Також е, ми надаємо до 1 січня 2016 року. Можливість для призначення пенсії враховувати зарплату за 60 місяців до 1 липня 2000 року. Ця норма працювала. Тобто, ми, коли обчислювали пенсію, ми давали можливість людям отримати 5 років на їх вибір до 2000 року і враховувався повний стаж 2000 року, де є повна персоніфікація по кожній людині. Зараз ми цю норму залишаємо. Але робимо її не обов'язковою, як було це, а робимо таким чином, що людина, якщо хоче, вона сама бере ці 5 років, якщо там є підтверджені архівні, і вона може це доповідати принести до пенсійного фонду, і це буде включено в її розрахунок. Але зараз ця норма не перестає бути обов'язковою. Також ми провели відповідні консультації з профспілками, не зі всіма моментами ми могли погодитись, але три позиції ми включили до нового варіанту пенсійної реформи. Перше обмеження заробітку для призначення пенсій для всіх пенсіонерів сумою, з якої сплачено єдиний внесок. Про що йде розмова? Певні категорії мали заробітну плату, людей мали заробітну плату більше ніж той обсяг. Заробітної плати, яка враховується під час сплати соціальних внесків. От на сьогоднішній момент це 14 тисяч 400 гривень. Тобто до соціальних фондів платиться, в тому числі до пенсійного фонду, з 14 тисяч А коли нараховується пенсія, нараховувалась, скажімо, з 20 тисяч. Зараз ми це прибираємо. Той Хто підтримує соціальні фонди, от на таку цифру він буде і розраховувати. Я можу сказати, що це відноситься в першу чергу до це стосувалося трьох чотирьох категорій: народних депутатів, суддів, прокурорів і військовослужбовців. І це відноситься тільки до е, тих людей, які працювали в цих сферах, але мали дуже великі оклади е, по більшості. Е, Працюючих в цих сферах це їх не торкнеться, також прирівняння народних депутатів до інших категорій пенсіонерів у частині умов призначення дострокових пенсій. За е, нинішніх умов, якщо проходить реорганізація чи скорочення, і людину звільняють з роботи не за її е, бажанням, то за півтори години до призначення е, до виходу на пенсію до е, Її пенсійного віку вона може оформити собі пенсію. Така норма для народних депутатів для всіх було півтори, півтора роки, для народних депутатів два роки. Ми вносимо зараз позицію, що для народних депутатів це теж буде півтора роки. Також підвищується розмір зарплати для обчислення пенсій через її оптимізацію у межах 10% заробітку з виключенням періодів одержання допомоги по безробіттю. Про що йде розмова? Коли призначається пенсія, то людина може з свого е, трудового стажу виключити 10% цього трудового стажу, щоб він не враховувався під час обчислення пенсії. Але е, до цього часу працювала е, умова, що це повинен бути один період роботи. Е, зараз ми е, додаємо норму, по якої ці 10% може бути включен період по безробіттю. Не обов'язково один умовна частина, а ще взяти той час, коли людина була безробітною. Як правило, там доходи людини падають, і це негативно впливало на обсяг призначеної пенсії. Також одна з ключових і може бути найбільш цікавих норм. Ми надаємо можливість добровільного виходу на пенсію жінкам при досягненні 55 років протягом наступних трьох років за таких умов: наявність страхового стажу не менше 30 років, звільнення з роботи і при подальшому працевлаштуванні на час роботи виплату пенсії припиняється, зниження на постійній основі розміру пенсії на 0,5% за один місяць попереднього виходу. І відновлення всього всіх позицій, якщо е, жінка е, знову пішла на роботу, про ще йду до розмова. Е, якщо буде прийнятий пенсійний закон, по якому, скажімо, е, жінці потрібно буде виходити на пенсію не в 55, а в 55 років, вона може в 55 років сказати: Я хочу оформити пенсію це моє бажання. І вона може оформити пенсію, якщо у неї буде стаж 30 років. А це подавляюча більшість буде мати на той час. Якщо вона буде мати втрати 0,5% за кожний місяць, тобто в 3% своєї призначеної пенсії вона втратить. Після цього, якщо вона буде влаштовуватись на роботу, то пенсії її платити не будуть, не буде платитися. Але якщо, умовно кажучи, вона захоче ще через якийсь час поновитися на роботі, а такі випадки, і в першу чергу ми це передбачаємо для тих жінок, які можуть втратити роботу. То коли вона влаштовується на роботу і не отримує пенсію, то свій стаж вона може допрацювати. Скажімо, шість місяців вона допрацювала. Після цього їй нараховується її повна пенсія і вона. Може і працювати і отримувати пенсію, так як всі пенсіонери в Україні. Тобто, ми даємо можливість добровільно приймати людям от таке рішення. Це стосується в першу чергу. Це стосується жінок, по яким передбачається збільшення пенсійного стажу пенсійного віку. Також ми спрощуємо значно спрощуємо механізм збільшення пенсії при відсроченні терміну виходу на пенсію до цього часу. Працював такий механізм: якщо людина працює і не оформляє пенсію, то її давали. У неї була можливість збільшити свою пенсію до 87%, починаючи з 3% в рік і далі. Але враховувались повністю відпрацьовані календарні роки. Тобто, якщо людина відпрацювала 11 місяців, то ця норма її не враховувалась, тому що в неї не було календарного року. Зараз ми пропонуємо відійти від повних календарних років і перейти до повних місяців. Тобто, якщо людина відпрацювала 11 місяців, 11 місяців по 0,5% її будуть зараховувати додатково пенсію, додати. І цю норму ми збільшили з 87% до 90%. В першу чергу, стимулюючи перші 5, перші 5 років, це буде по 0,5% в рік, після цього по 0,7% років. В рік призначеної пенсії від 5 до 10 років, тобто, це ми передбачаємо теж повинно простимулювати наших, наших людей працювати довше. Яким ми бачимо перебіг подій далі по пенсійній реформі, сьогодні, в 15:30, відбудеться засідання комітету Верховної Ради, на якому я буду доповідати членам комітету, про ці зміни і найближчим часом ми хотіли би провести перше читання у Верховній Раді з таким розрахунком, щоб до кінця роботи цієї сесії пенсійна реформа була повністю прийнята і проголосована у Верховній Раді.